Розписування писанок є однією з найдавніших та найшанованіших українських традицій. Скажу більше, цим мистецтвом захоплюються і багато інших народів світу, які перейняли його в української діаспорі. А хіба можна не захоплюватися ось такими дивами? Звісно, не в кожного відразу таке вийде, однак зроблені власноруч писанки стануть справжньою красою великодного столу. А будь-який майстер не обійдеться без інструменту. Тож сьогодні я покажу, як робити писачки. Для цього нам знадобиться листова мідь, мідний дріт та паяльник. Для виготовлення писачків підійде і жесть з консервних банок, однак листова мідь ліпше тримає тепло. Відтак віск довше залишатиметься рідким. Роботу починаємо з вирізування кружечка радіусом 20-25 мм. Далі розбиваємо і відповідно розрізаємо на 4 сектори по 90 градусів. Цих заготовок нам вистачить, аби зробити 4 писачки. Навіщо стільки, запитаєте ви? Справа в тім, що вони будуть у нас дірками різних діаметрів, адже для розпису потрібна різна ширина ліній. Далі ми зрізаємо кутик і обгортаємо навколо керна або іншого інструменту, який надасть нам необхідну конусну форму. Обтискаємо форму пласкогубцями, при цьому стежимо за кінчиком. Там має залишатися дірочка необхідного діаметру. Готовий конус виток до витка обмотуємо мідним дротом. Залишаємо кінчики на 25-30 мм. Вони знадобляться для кріплення. Вставляємо голочку, аби не залити припоєм наш отвір. І спочатку лудимо та пропаюємо стики конуса, а потім все разом з навивкою. Якщо виявиться, що дірка занадто мала, можна буде або розколупати голкою, або зняти трішки наждаком чи надкилем. Далі можемо відкласти писачки, аби вони охололи, і підготувати для них ручки. Для цього візьмемо ось такі бамбукові палички, розрізані на вузлах, і засверлимо по дві дірки. Тепер залишається лише капнути клею і вставити кінчики дротів у дірочки. Ось і все, наші писачки готові! Ми обов'язково їх спробуємо в наступній програмі. Тож майструйте з нами, майструйте краще нас, і буде класне свято у вас!